Мистецтво народжене вогнем. Стародавня техніка гарячої емалі відома ще з далеких часів. Однак майстрів, які нею володіють, нині всього 20 в Україні. Одна з них – відома мисткиня Олександра Барбалат. Сьогодні приїхала до Вінниці та провела майстер-класи з виготовлення унікальних прикрас. Як усе відбувалося та чим насправді цікава ця старовинна техніка, розкажемо у сюжеті. Фарби, пензлики, металеві дроти та заготовки. Учасники майстер-класу вже отримали необхідні елементи для роботи та готуються створювати власні прикраси. Спершу заготовки шліфують. Далі наносять шар емалі та відправляють сушитися на кілька хвилин до спеціальної печі при температурі у 800 градусів. Кілька хвилин достатньо. Бачите, виріб зараз дуже гарячий, коли він виходить з печі. От, і після того ми його одразу занурюємо в кислоту, відбілюємо, а ця сторона у нас вже загрунтована. Бачите? Тобто ця сторона готова для подальшої роботи в кольорі. Марія уважно слухає настанови. Сьогодні вона вперше пробує себе у ролі майстра ручної роботи. Тим більше у техніці художньої емалі. Розповідає, вирішила створити прикраси у формі лева. Це знак зодіака лев, символ льва. У мене син, його звати Лев, я по гороскопу лев. От ми пішли, і я навіть зовсім не знала, куди ми йдемо, що ми будемо робити. Техніка гарячої емалі має витоки ще за часів Київської Русі. Однак нині в Україні вона за крок до занепаду, а за кордоном досить популярна. Відроджувати національні традиції ще понад 20 років тому взялася мисткиня Олександра Барбалат. Емаль – це золото, вмістка – срібло, вмістка – речовина. Тобто в стародавні часи, в часи Руси, вироби з емаллю могли собі дозволити тільки вищі прошарки суспільства, князь і його оточення. І емаль накладали виключно на золото. Іноді дуже-дуже рідко на бронзу або мідь. Нині в Україні є всього 20 майстрів, які створюють вироби у цій старовинній техніці. У 2014-му Олександра вирішила навчати стародавній техніці, такі як візантійська художня гаряча емалі ебру, молодь, і створила єдину в Україні дитячо-юнацьку емальєрну школу. Діти, вони як чистий лист, тобто вони, їх можна моделювати, і вони сприймають цей експеримент. Дорослі намагаються здобути результат, а в емалі досягти того результату, якого ти дійсно хочеш, це треба роки напрацювань. Наприклад, іноді червоний колір може вийти з печі чорним. У дорослого це катастрофа в житті, а у дитини це вау. У Вінниці роботи юних майстрів вже можна побачити у художньому музеї. Там відкрилась унікальна виставка «Мистецтво, народжене вогнем», де експонується близько 60 робіт учнів емальєрної школи. Свої роботи привезла і 8-річна киянка Ліза, нині наймолодша учениця. Колись я з папою поїхала на виставку папину, і там я побачила цей майстер-клас, який мені дуже сподобався. Я там зробила для своєї мами роботу. Це був подвіс, який був з русалкою із емалі. І я потім мамі це подарувала. Вона це любить і вона це цінує. Юні майстри навчаються створювати як мініатюрні ювелірні прикраси, так і великі вироби, картини та вітражі. Особливість техніки полягає у тому, що вироби з емалі можуть прослужити не одну сотню років. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини. Правда тут.